10 серпня своє професійне свято відзначатимуть ветеринари. Про те, що люди цієї професії є найдобрішими, ми добре пам'ятаємо ще й з відомої казки про доктора Айболіта. Приходи к нему лечиться и корова, и волчица, и жучок, и паучок, и медведица. Всех излечит и исцелит добрый доктор Айболіт. Коли у нас виникають проблеми зі здоров'ям, ми одразу звертаємось до лікаря. Коли ж хворіють наші улюбленці, ми прямуємо з ними до ветеринара. Вони лікують і попереджають захворювання звірів та птахів. Навряд чи ветеринари почують слова подяки від своїх пацієнтів. Втім, можна бути впевненими, що тварини інколи відчувають не меншу вдячність до своїх рятівників, ніж люди. І дуже важливо знайти до них правильний підхід. Каждое животное имеет свой характер. И поэтому, соответственно, его характеру, соответственно, его первой реакции на человека, если оно проявляет агрессию, значит, нужно более осторожно. Если оно доброжелательное и миролюбивое такое, значит, смело с ним обращаешься, притом погладил, приласкал, сказал хорошее слово. Это уже само себе в комплексе все это дает положительный результат. Оно располагает к себе само животное тогда. Віктор Іванович більше 30 років працює ветеринаром. Зізнається, тварин любить з дитинства. І за час роботи він не втратив це почуття. Наші чотирилапі друзі, як і люди, схильні до різних хвороб. Звичайно ж, впливає на них і нинішня спека. Фахівці відзначають, зараз необхідно попіклуватись, аби улюбленці не отримали тепловий удар. Обильне питьо, тінь, не слишком перекармлять, якщо животне з повишеною... склонно к ожирению, убрать углеводы, убрать белки, стараться, чтобы животное больше двигалось, но не в жару. Темным животным есть даже головные уборы. Начальник Красноармійської райдержлікарні ветеринарної медицини Сергій Лазаренко працює у даній галузі вже 25 років. Говорить, їхня професія надзвичайно затребувана, як раніше, так і зараз. І на його думку, справжній ветеринар той, хто готовий прийти на допомогу у будь-яку хвилину. Ветеринарная служба – это не только вот здесь котики, собачки, это в 5 часов утра на дойку, в жару, в дождь. Вот сегодня человек мне звонит и говорит, я не могу приехать на совещание, потому что, говорит, корову обдуло. И таких случаев очень, очень много. Ветеринары, те, которые действительно работали, меня поймут, что такое за 5 минут до Нового года выдергивают из-за стола. За нинішніх умов ветеринарам значно важче працювати, ніж раніше. І хочеться побажати, щоб не лише напередодні свята вони мали гарний настрій та натхнення.